Пані Катерина у палаті відділення кардіології з минулої середи. Звернулася до лікарні Мечникова з дуже високим тиском, коли почула про програму боротьби з гіпертонією. Зараз ще проходить до обстеження, почувається значно краще. Дякуючи цій програмі, дякуючи Сергію Риженко, набагато краще мені стало. От, це якісна і така допомога. У палаті трохи далі по коридору лікуються подружжя. Родина Олени та Анатолія Артюх – почесні волонтери, багато допомагали воїнам АТО. Обидва мають проблеми з тиском. Мій муж, у нас фоторез біля машини, він отримав за цього 3 інсульта. Я по всім лікарням ходила, нам допомагали, але не так. Коли ми поступили сюди, мені дуже подобалося об'єктивне лікування і підхід Сергія Анатолійовича до цієї проблеми. Сотні звернень та дзвінків від мешканців Дніпра та області надійшли останніми днями до поліклініки лікарні. Люди прагнуть потрапити до безкоштовної програми, пройти необхідні обстеження. В цій програмі проводяться обслідування ЕКГ, ехокардіографія серця, доплер сосудів голови і шиї, і остальні обслідування по необхідності у кожного конкретного пацієнта. Дехто з тих, хто вперше потрапив на прийом до лікаря через високий тиск, з'ясували, що мають серйозні проблеми. Частину пацієнтів навіть довелося терміново шпіталізувати. Як вияснили, ми вже бачили наше населення, бачили їх на осмотрі, що на самом деле пацієнти недообслідовані, пацієнти запущені, пацієнти не лічені і дуже часто вже мають серйозні ускладнення, такі як інсульт або інфаркт. Запобігти тяжким наслідкам є мета ініціативи, яку запровадили у лікарні Мечникова. Адже лікування та реабілітація таких ускладнень дуже дорогі і тривають роками. Якщо ви утром проснулись, подивилися в зеркало, побачили асиметрію лиця, у вас опущена века, або опущена вулочок рта, або ж онемення лиця, або якихось частин тіла, це може бути першим симптомом інсульту. Проблеми з артеріальним тиском мають близько 800 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Програми протидії гіпертензії підтримала обласна влада. На початковому етапі на неї виділили 2,5 мільйони гривень. Якщо буде потрібно, суму збільшать. Програма охоплює весь регіон. Ми вивлікаємо багато опорні лікарні для того, щоб оказати цю невідкладну медицинську допомогу людям путем обслідування і кому необхідно ліченням в наших відділеннях. Аби потрапити на консультацію до лікаря з приводу високого тиску, треба звернутися до поліклініки лікарні Мечникова. Її телефон та час роботи зараз на ваших екранах. Марина Дудник, Ігор Любарчук, новини 11 каналу.